У поліції розпочали кримінальне провадження щодо потрійної ДТП. У вівторок, 11 травня, на підйомі між селами Кам'яна та Михальча Чернівецького району зіткнулися три транспортних засоби, зокрема і рейсовий автобус. Внаслідок аварії травмувалися двоє водіїв та пасажирка. Правоохоронці з'ясували, що 18-річний житель села Чудей на автомобілі Audi перевищив швидкість та зіткнувся з легковиком Toyota, який від удару влетів у пасажирський автобус Mercedes Sprinter. У водія Audi діагностували закритий перелом ключиці, а у кермувальника маршрутки – перелом руки. Постраждала також і 17-річна пасажирка рейсового автобусу. У дівчини закритий перелом плеча. За цим фактом поліція відкрила кримінальну справу.